стихли, бо тому що окапується зараз. Зараз підривають, ну, буває декілька разів на день, підривають окопні заряди. Себе там, по ходу, окапується. А більше, ну, от, навірно, із-за того не провоцирують нас, щоб ми туди не стріляли по них, поки вони копають. А коли закінчить копати, думаю, опять почнеться. Це неможливо описати. Ти можеш пити каву, можеш, не знаю, зуби чистити. Чуєш вихід, свист міни і прильот. Тобто, ну, ти вже в укритті, виконуєш свої обов'язки. Боїться, можливо, нас противник, не знаю. Застосовує 120-й калібр, 122-й калібр. Також 82-й обстрілюють вдень, вночі. Тобто, ну, будь-коли, хаотично використовують. Як сказати про когось, скажу про себе, я просто втягнувся. І я навіть себе тут більше бачу, ніж десь там на гражданці.